І далі повідомлення з-за кордону. Комітет із розвідки Сенату США підтвердив втручання Росії у вибори 2016 року. Про це йдеться у звіті, який оприлюднили у вівторок. Комітет проаналізував дані розвідувального співтовариства і дійшов висновку, Росія справді влаштовувала хакерські атаки на сервери Демократичної партії та вела пропаганду у соцмережах на користь Дональда Трампа. Мета Москви – підірвати довіру до демократичного процесу США та очорнити Клінтон, зазначено у висновках комітету.